на 26.07.2021 року по місту Одеса зроблено 111 084 щеплення. За ці вихідні зроблено рекордно 8810 щеплень. Це рекордні цифри по місту Одеса, а також по містам України. Розподіл за вакцинами. За вакцинами за ці вихідні зроблено вакциною Pfizer 4644 щеплення, вакциною CoronaVac 2555 щеплень, вакциною Moderna 1530 щеплень. У нас збільшена кількість локацій до 10 пунктів щеплення, збільшен час праці пунктів щеплення з 8:30 до 19 години. На ці вихідні ми бачили, що ніяких черг немає. Ті люди, які були по запису онлайн через програму Хелсі, вони проходили по часу, якому вони записалися. І це рекорд, і велике спасибо всім медичним працівникам та управлінням міської ради, які приймали активну участь, та волонтерам, та Красному Кресту. Середньодобова кількість щеплень ми збільшили майже в три рази. І можна зразу, хто прийшов на ревакцинацію, вони зразу могли отримувати сертифікат вакцинації, та дуже приємні майки, та кожен 300-й отримав від спонсорів такі майки, що вони вакциновані, та кожний 100-й такі призи отримав, що чашки від наших теж спонсорів, це такі заохочувані призи. Я хочу звернути увагу, що це не просто якісь змагання, хто більше зробить щеплення. Весь світ готується, на жаль, готується, тому що і ті прогнози, які ми маємо, вони не утішительні. Тому що новий штам досить складний штам, і всі без виключення, хто займається в цьому напрямку, фахівці, говорять про те, що очікується ще одна хвиля, і дуже тяжка хвиля. Тому всі заклади, Левон Рубен, зверніть увагу, ми готуємо всі наші заклади, ми повинні бути готові до будь-якого розвиття подій. Тому готуйте. Ми з вами зробили об'їзд, зробимо ще раз. Я знаю, що Дірсовський бульвар готов вже. Встановлюється киснева станція і по іншим нашим закладам. Готуйте, будемо з вами. Нам треба бути готовими. Тому щеплення – це також той напрямок, який дозволить нам от ту хвилю, дай Бог, щоб її не було. Якщо вона буде, пройти її без потерь і як можна легше. Готуйтесь.